Волонтерський проєкт «Пошук зниклих дітей» існує на Дніпропетровщині з 2014 року. Він об'єднав близько 300 людей з усієї області, котрі долучаються до пошукових робіт. Якщо поступає заявка на пошук дитини, ми збираємо з батьків, або з поліції, якщо вони до нас звернулися, всю інформацію, тобто обставини пропажі, де пропав, коли пропав, були ли ссори, є ли друзі, до яких може піти. На основі всієї інформації складається орієнтування з можливим примірною зоною пошуку. На один об'єкт виїжджає мінімум 6 волонтерів, розповідає Андрій. У нас є на даний момент средства зв'язку, це рації, це средства пошуку, це квадрокоптер. Тобто прочесується на місці вже по збору, організовуються пошукові отряди, які починають прочесувати місцевість по квадратам. Ну, если не брать в расчет случаи суицида, когда у нас были, то в основном друзья, иногда родственники, зачастую еще бывают недостроенные здания или разрушенные на дачах, тоже бывает. Ну, а если это случай суїциду, то зачастую в каких-нибудь посадках. Микита Юшкевич долучився до пошукової команди 3 роки тому. Розповідає, зазвичай діти губляться у теплу пору року. На їхній пошук може піти від години до кількох днів. Діти пропадають, хочеться допомогти. Для сім'ї це велике горе, в першу чергу. Поки з ног не повалимося, поки не знайдемо. Поки є хоча б якесь освітлення, поки фонарі хоч щось дозволяють. Все залежить від місцевості. В лісу з фонарем ночі робити нічого. Ну, це просто потеряне час буде. Якщо в полі теж вийти, смисла немає. По місту, так, ще можна ходити шукати. По всім підвалам, по всій території, криші. За 6 років існування проєкту волонтери спільно з правоохоронними органами знайшли більше 100 загублених дітей. Вони тікають від батьків та з дитячих будинків, розповідає Андрій Гавриленко. Зачастую діти, якщо це із сім'ї, убігають. Тобто, якщо батьки є, то зачастую це якісь іменно проблеми або розногласия. Тобто, в школі обіжають так називаємо булінг. То есть ребенок не ведет диалога со своими родителями. Зачастую появляются какие-то обиды. Ну и ребенок принимает решение либо жить самостоятельно, либо просто уйти, чтобы обратить на себя внимание. Долучитися до команди волонтерів можна, заповнивши анкету, котра розміщена на сайті проєкту. Яна Стойкова, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.